сюди вставляється пулемет для того, щоб можна було не стріляти. Вот. Так само є ось походна, куди вставляється після того, коли мотоцикл відстріляв і вже не пользується. Цей пулемет знімається, вставляється сюди, защелкується і походне, так називає, походне положення. Про особливості кожного байку 59-річний Віталій Крамар може розповідати годинами. Чоловік знає історію створення кожного. Вперше його зачарували ці машини ще в шкільному віці. Пан Віталій і нині пам'ятає керівника гуртка, куди входив 50 років тому. Привили любов до мотоциклів, це ще в школі. Коли я займався в школі, у нас був гурток. І цей гурток був пов'язаний з мотоциклами, з картингами. У нас був преподаватель, він нам, кажеться, привив цю любов. Олег Дмитрович Брежнєв, фамілія така була, знаєте, на той період часу дуже знаменита. Далі, каже, вчився мотоцикли ремонтувати, відновлював старі та шукав раритетні. Загалом зібрав більше тисячі мотоциклів за своє життя. В час дефіциту, коли запчастини знайти було важко, підбирав відповідники. От, то тут навіть стоять покришки от нашого так називаємо автомобіля «Москвіч 401». Так як резини достатньо не було де можливості на той час, то вона підходила до наших автомобілів. Найбільше чоловіка захоплюють німецькі мотоцикли часів Другої світової. Більшість з них – 41-43 року випуску. Дуже багато техніки воєнної. Вона була створена не для війни, а для, ну, для бита. Да? Але коли почалася війна, почалися ці всі репарації цієї техніки, воно забиралося для, ну, для воєнних целей. Тому дуже багато в війні примінялося, ну, гражданської техніки. Це тобі ж автомобілі, монстри, які могли тягнути за собою там легкі пушки. О, до них цеплялися ще спеціальні прицепи. Ці прицепи могли собиратися в таку длінну віреницю. Шукаю, нахожу, реставрую, щось оставляю собі, те, що там більш таке цінне, о, те, що таке мені цінне, я його, ну, в люди далі, хто там хоче, приходить, купляє. І... Це все гражданська версія, це йде. Це все гражданська версія йде. О, вони випускали дуже широкий спектр, ну, мотоциклів для різного класу людей. Від бідних до багатих. Найціннішим представником своєї колекції Віталій Крамар вважає цю 80-річну німецьку Сахару через її майже 100% оригінальність. Тому що тут дуже багато оригіналу. Він практично весь в оригіналі. Сахара – це означає для того, що мотоцикли воювали в пустині. Чому була розроблена ця модель? Же ж. О, але після того, коли війська Ромеля розбили в пустині, там, в африканський цей корпус був розгромлений, всі мотоцикли були перекинуті на нашу територію і воювали вже у нас вони. Своє захоплення зумів передати доньці. Син, каже, спокійніше ставиться до двоколісних. В сім'ї знають, коли реставратора краще не відволікати від роботи, каже його зять Олександр. Якщо Віталій Андрійович в гаражі, сім'я, пожалуйста, не трогайте, тому що в мене всі мислі, всі направленості йдуть для мотоцикла. На своїй техніці чоловік виїжджає в місто чи відвідує байкерські фестивалі. Каже, люди повинні мати можливість до неї доторкнутися. Адже з часом ці мотоцикли опиняться в музеях і стануть менш доступними для загалу. А ця техніка, вона чим далі, вона проявляє інтерес. Тому що це то, чого вже не буде ніколи. Ну, і завтра воно щезне взагалі, тільки буде почесним музеєм, і ти його не зможете побачити. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.